В селі Іванівське Донецької області українські військові здійснили успішну операцію проти російської бронегрупи, яка намагалася прорватися вперед. Про цей бій повідомили в телеграм-групі «Гострі картузи». Наразі на напрямку до міста Бахмут тривають жорсткі бої за контроль над селищем Іванівське, частину якого вже окупували російські війська. Нещодавно російське командування вирішило використати 6 бронемашин разом з піхотою для атаки на одну з вулиць. Ця бронегрупа складалася з бойових машин «Бойова машина десанту-2» та «Бойова машина піхоти-2», які призначалися для придушення українських піхотинців за допомогою своїх 30-мм гармат. Під час зіткнення українські оборонці знищили 4 бронемашини ворога, 2 з них змогли відступити. Іванівське, на передмісті Бахмута, де наші захисники ведуть важку боротьбу, зазначили військові щодо події. Командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади повідомив, що росіяни постійно намагаються наступати в напрямку Іванівського. Щодо Іванівського, ворог намагається виправити лінію фронту в напрямку Часового Яру. Місяць тому ворог мав успіх і взяв контроль над передніми вулицями Іванівського. Але говорити про повний контроль Іванівського супротивником поки ще рано, додав він. На даний момент, згідно з мапою Діпстетемап, близько 40% території Іванівського перебуває під контролем супротивника, а решта залишається під українським контролем. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!